У Тернополі члени обласної організації «Українське товариство глухих» роздавали листівки із алфавітом дактиля. Акцію «Я чую серцем» приурочили до Міжнародного дня глухих, роздали 500 листівок. Міжнародний день глухих, заснований в 1951 році за ініціативою ООН, відзначається в останню неділю вересня для привертання уваги суспільства до потреб нечуючих людей. В Тернопільській обласній організації «Українське товариство глухих» 1472 члени. У Теребовлі є школа для глухих і при ній діє садочок. У Тернополі є школа для дітей із зниженим слухом, а в одному з тернопільських садочків є група для дітей з вадами слуху. До Міжнародного дня глухих наші дівчата прийшли на Майдан, щоб роздати свої рідні листівочки з алфавітом, дактилем на звороті, для того, щоб донести до людей свою потребу в спілкуванні і в розумінні. Глухі, вони, як і будь-які інші люди, мають право на щастя, мають право на повноцінне життя в нашому суспільстві, в нашій державі.